Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Це Роман і чергова розпаковочка цього разу настільної гри Aeon Sand Outcast. Це самий свіжий кікстартер з серії Aeon Sand і, власне, частина Outcast напряму продовжує сюжет, який був в попередній частині The New Era. Тож давайте глянемо, що у нас є всередині. Перш за все, дуже гарний арт, як троє, а бачу четвертого мага, мочать якусь кракозябру. Дивимось, що ззаду. Отже, ззаду у нас опис гри і малюнок більшості компонентів, які зустрічаються в грі. А також тут є така наклеєчка, що це є кікстартерна коробка, кікстартерний бандл цієї гри. В чому саме прикол, я вам зараз покажу всередині. Отже, відкриваємо. Так, перше, що нас зустрічають, це правила. І отут жовтим крупно зразу виділено нові правила, які відрізняються від тих, що були в попередніх версіях цієї гри, і зразу вказані сторінки з кожним новим правилом. Тобто, якщо ви вже знайомі з цією грою, можете перечитати тільки нові правила і ознайомитись. Отже, що нам потрібно робити в грі? Короткий опис. Опис компонентів. Опис всіх дек, гра має Legacy механіку, тобто ви перед тим, як відкрити весь контент ігри, будете проходити такі собі сюжетні місії, як бачите, їх є тут 4 штуки. І, власне, таким чином ви відкриєте всіх доступних магів і всіх ворогів, які заховані в таких от пакетах. Це було ще в попередніх версіях цієї гри, і автори зберігають цю тенденцію, що дуже радує. Як бачите, добре описана анатомія всіх компонентів. Як виглядає мат Немезіса, що є що на ньому, що є що на картках. Сетап, власне, з великими детальними ілюстраціями. Правила в самій грі не дуже складні. Якщо ви грали в різні декбілдери, то тут для вас багато новин не буде. Власне, як підготовляється, як проходить сам ігролад, як відбувається хід гравців, які фази. Все з детальними прикладами на отаких от синіх вставках. І варіант для соло-гри. Отже, це правила. Далі у нас отакий ось End of Expedition Rulebook. Це є правила для тих, хто закінчив уже кампанію, яка є в цій коробочці, і хоче змішати її з контентом і так званим режимом експедиції, який був додаваний в Aeon Sand Legacy. Так, далі отакий от наративний буклет. Тут у нас, власне, весь лор. На отаких от сірих вставочках є лорова інформація, яку вам треба знати про якихось персонажів чи місця. І, власне, тут ми будемо зачитувати всі сюжетні вставки між перед та після місіями. Сподіваюсь, я не сильно вам заспойлерив. Далі, традиційно в коробочках цієї серії є отакий от, навіть не буклетик, а окремий листочок, як підготовлювати свою першу місію. Тобто, перша місія тут, як правило, учебна, і оцей буклет вам зразу показує, які карти куди покласти, що собі взяти, які жетони кому видати. І все, поїхали до гри. Тобто такий дуже швидкий старт для тих, хто хоче ознайомитися з грою уже в процесі самої гри, а не перечитувати правила. Так, далі у нас от такі от частина мата. Це є для першого
боса для першого неймлеса, якийсь от такий от кролик-мутант. Далі листок з жетонами. Це є жетони ран. Як бачите, дуже добре вичавлюються. Є, звісно, місця, де видно вирубку від ножа. Але жетони вичавлюються дуже добре. Power токени. І такий от токен для когось персонажів. Ще отакі charge токени використовуються для зарядів обілок ваших персонажів. Це є спеціальні гліфи для одного з персонажів, Зани, і, власне, маркери, щоб відмічати кожного гравця, щоб кожен знав, який він номер, і коли виходить його карта з порядком ходу, то тоді цей гравець має діяти. Далі, власне, в чому різниця цієї коробочки між ретейловою і звичайною версією, це те, що сюди зразу покладені обидва кікстартерні доповнення. Звісно ж, я взяв все, що було. Це є Southern Village і Return to Gravehold. Коробочки просто складені, лежать тут. Тобто їх треба самому зібрати, самому взяти компоненти, які відносяться до доповнень, і покласти їх в коробочки, якщо ви так хочете. Далі, ще отакі от Search токени, поки не знаю, для чого вони. От таке от поле з Грейвхолдом. В попередніх версіях гри такого не було. Я теж не знаю поки для чого цей компонент. От такий ще. Якийсь крабик. Я підозрюю, що це щось з цих якраз доповнень. А далі у нас трекер. Трекер життя. Фішка цієї гри, що тут буде не Грейвхолд, як всіх попередніх, тобто ми не своє поселення захищаємо, і воно має якесь життя, а тут ми будемо кооперуватися з магом Ксаксусом, який був одним з антагоністів попередніх частин, і, власне, тут ми будемо захищати його. А далі у нас планшети з магами. А тут вперемішку маги з кікстартерних доповнень та маги з базової гри. Ага, тут, от, бачите, два мага, тепер якісь два боса, два неймлеса. Це, напевно, доп. Ще два мага і ще якийсь неймлес з різними токенами. Це, швидше всього, доповнення. От такі от двосторонні. І оце 4 мага з базової гри. Фішка в тому, що кожен маг унікальний, має якісь свої унікальні механіки і властивості. І це доволі цікаво. Тобто за кожного мага тут цікаво грати, підбирати під нього якісь карти і тому подібне. Далі у нас отакий от базовий неймлес. Бачите, в нього навіть нема життя. Цей доволі специфічний. Ще от такий от унікальний брідж. Цікава механіка цієї гри, що кожен з магів має максимум 4 так званих бріджа. От давайте я зразу отут картонками покажу. І ті умовні 4 бріджа, фактично слоти, він може кастити спели, які будуть потім спрацьовувати. Причому брідж, якщо перші вони завжди відкриті, то всі наступні будуть починати гру в закритому стані. В процесі гри ви їх можете відкривати і тоді туди щось кастити. Це така унікальна механіка цієї серії іграшок. Так, далі у нас ще один трекер, ще для когось. Ну, це, власне, для ворогів, для неймлесів. Тут у нас от такі от конверти. О, тут все в мене теж в перемішку. Ідуть конверти, ідуть ще якісь унікальні брічі і розділювачі. Це, швидше всього, з доповнень. Так, ще конверт. Ще розділювач для доповнення. Це розділювачі для базової гри. І ще один конверт для базової гри.
Звісно, конверти я вам відкривати не буду, щоб не спойлерити їхній контент. Власне, розділювачі для всіх спелів, різноманітних карт, кристалів. Багато-багато чого. Цю гру, звісно ж, можна замішувати з попередніми частинами серії. Вони цілком сумісні. Далі кубик. Не знаю для чого, в попередніх частинах ніколи не було кубика. Три пакетика для токенів, що доволі круто, люблю, коли видавці так роблять, це економить купу часу. І, власне, багато карток, оскільки більшість цих карток мають легасі механіку, я вам їх показувати не буду, тільки отак от. Покажу промо. Це все, я так розумію, пачки для допів і для промок, а сама гра виглядає от такі от запечатані. Ви це читаєте тільки тоді, коли вам каже сюжет, відкриваєте певну частину якихось карток і рухаєтеся далі по сюжету. Тобто ви поступово будете відкривати весь оцей контент і в самому кінці ви от таку от стопку карт відкриєте. Ну і, власне, це весь контент цієї версії. Про свої відгуки, про саму гру я вам розкажу, коли в неї зіграємо, можливо, на якихось свідках. Подивимося, як піде з цим карантином. Тож, з вами був Роман і розпаковка настільної гри Eons and Legacy Outcast.